Геній професора Рудольфа Вейгля полягає в тому, що він перетворив вошу людини, педікулус хуманус, цей символ бруду, лиха і відрази, у корисний об'єкт наукового дослідження та на його основі створив першу у світі вакцину проти висипного тифу, врятувавши від цього особливо небезпечного захворювання мільйони людей. Воші лабораторної популяції утримували в спеціальних кліточках, дерев'яних коробочках, одна стінка котрих покрита тоненькою млинарською сіточкою. На клаптику сукна у кліточку поміщали 300-500 комах, вкладали паперову прокладку і кліточку щільно замикали, замотуючи дротиком. І зберігали у картонних коробках в термостаті при температурі 32-33 градуси Цельсія. Вошей в кліточках годували на донорах-волонтерах, підкладаючи кліточки під еластичний бандаж, закріплений, наприклад, на гомілці. Комахи ссали кров через сіточку. Слід відзначити, що у воєнні часи такого роду донорами були тисячі людей. Працівники лабораторії Вейгля, студенти, викладачі, науковці, представники інтелігенції. Професори Стефан Банах, Збігнів Герберт і Кластер, і багато інших, а також ціла плеяда майбутніх знаменитостей у галузі науки та мистецтва. Завдяки багаторічній кропіткій праці популяція вошей була добре адаптована для утримання в лабораторних умовах. Воші складали яєчка, з яких вилуплювалися личинки. Личинок годували. Після досягнення стадії імаго комахи ставали придатними для зараження рикетціями провачика за методом Вейгля. На початковій стадії опрацювання свого методу Вейгель користувався звичайним медичним шприцом, в якому голку замінив на скляний капіляр з тонко витягнутим кінцем, заповненим суспензією рикетці. Розмір кінця капіляра був достатньо витончений для введення суспензії в кишечник воші через анальний отвір комахи. При цьому комаху фіксували, притискаючи делікатно папірцем. У подальшому вдосконаленні методу Вейгля воші фіксували за допомогою так званої клавіатури, спеціального пристрою, підкладаючи поодиноких комах під клавіші таким чином, щоб у полі зору було видно анальний кінець черевця комах. А для введення суспензії рикетцій вошам в мікроклізмах Вагель створив систему пристроїв, що складалася з капіляра, приєднаного за допомогою еластичного шланга, до педального клапана з ресивером у вигляді балона зі стиснутим повітрям у компресора. Для зараження вошей капіляр вводили в анальний отвір комахи і натискали на педаль. Під тиском повітря суспензія із капіляра витіснялася і потрапляла у кишечник. У такий спосіб стало можливим заражати вошей у кількостях, достатніх для накопичення матеріалу, як для науково-дослідної роботи, так і для виробничих потреб. Після зараження у вошей розвивалася рикетційна інфекція і вони гинули, набуваючи характерного червоного забарвлення при мікроскопії препаратів, пофарбованих за методом Айзенберга, спостерігалося масове накопичення збудника. Слід особливо зазначити, що цей надзвичайно вдалий метод фарбування став базовим в лабораторній роботі з рикетціями і з того часу успішно використовувався понад 80 років. Для подальших пасажів і накопичення біомаси збудника воші препарували.
утримували комаху за допомогою препарувальної голки, ножичком надрізали черевце і відділяли заповнений рикетціями кишечник. Цей матеріал переносили у спеціальну маленьку пробірку з матовою внутрішньою поверхнею. Ретельно розтирали і отримували гомогенну суспензію рикетцій проваджика. При мікроскопії препаратів спостерігалося масове накопичення збудника. Таким чином, професор Вейгель, використавши воші, вперше опрацював метод культивування та накопичення збудника висипного тифу в кількостях достатніх для його інтенсивного вивчення провідними вченими світу, що призвело до бурхливого поступу рикетціології. Опрацював перший високочутливий та високоспецифічний діагностичний лабораторний тест реакцію мікроаглютинації рикетцій, який нобелівський лауреат Шарль Ніколь надав назву реакція Вейгля. Шляхом подальшого вдосконалення технології масового культивування збудника професор Вейгель створив першу у світі ефективну вакцину проти висипного тифу. Налаштував її промислове виробництво. Широке розповсюдження вакцини Вейгля дозволило попередити мільйони захворювань на висипний тиф у світі і суттєво обмежити епідемічний потенціал цього особливо небезпечного захворювання. Лише несприятливий збіг обставин, пов'язаний з Другою світовою війною, став на перешкоді до відзначення професора Вейгля за це досягнення Нобелівською премією.